Доброго дня! З вами 80-й випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулого тижня багато пізнавальних та цікавих подій поповнили життєпис нашого навчального закладу. І зараз ми їх пригадаємо. В університеті відбулись навчально-методичні збори з фахівцями підрозділів персоналу органів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності 6-7 лютого приймає у своїх стінах фахівців підрозділів персоналу органів Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях з метою проведення навчально-методичних зборів, які очолив заступник директора департаменту, начальник відділу комплектування та проходження служби департаменту персоналу Ярослав Кондауров. Відкрив збори ректор університету професор Мирослав Коваль. Привітавши гостей та побажавши продуктивних та плідних навчань, протягом 2 днів учасники зборів набуватимуть практичні навички роботи в єдиній автоматизованій системі кадрового обліку Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Провідний фахівець відділу забезпечення роботи з персоналом підрозділів оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, управління забезпечення оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій Аліна Сачко провів практичне заняття з роботи. По обіді гості оглянули навчальну та матеріально-технічну платформу університету, побували у музеї та у нових лабораторіях Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Конкурсу проєктів компанії TBFruit. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулось нагородження переможця конкурсу проєктів компанії TBFruit, яким став студент групи МН-21 Соловйов Даніїл. Метою цього проєкту було довести можливість просування бренду через соціальну роботу та пропагуючи важливість здорового способу життя. Бажаємо переможцю успіхів в реалізації створеного проєкту. Основною метою мого проєкту було довести людям, що з допомогою соціальної роботи можна просувати свій бренд і допомагати людям. Тобто завдяки бренду можна розповідати про свою продукцію, допомагаючи людям цим самим презентувати його і збільшувати лояльність аудиторії. Я вважаю, це дуже круто і це задасть тренд на майбутні роки. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності стартувала спартакіада з волейболу. 6 лютого у спортивному залі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності розпочалися змагання з волейболу серед збірних команд навчально-строєвих підрозділів. Змагання будуть продовжені наступного тижня, де планується підбивати підсумки. Загалом у змаганнях взяли участь 10 команд. Серед них – збірна команди дівчат, збірна команда Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту, а також 4 команди з Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки та Навчально-наукового інституту цивільного захисту. Бажаємо спортсменам успіху та нових досягнень! У нашому університеті відбувся перший етап Всеукраїнської студентської олімпіади з дисципліни «Пожежна безпека». У ній взяли участь 16 курсантів Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, які показали високий рівень підготовки в царині цього напрямку. Бажаємо учасникам нових здобутків на науковій ниві! Одним з небагатьох авторитетних політичних лідерів України є відома постать Зіновія Богдана Михайловича Хмельницького, відомого українського військового, політичного державного діяча, першого гетьмана війська Запорізького, творця українського державного козацтва. Я король Польщі. Великої Польщі. Визнаю тебе гетьманом всієї України. А на який лад нам сильний польський король? А вони зможуть повернути права козакам. А ти віриш ляському королю? Не вірю. Та заради влади він на все піде. Подумай і зроби так, щоб від Хмельницького пшик лишився. Проголошую цей день утворенням нової держави – України. Кохання спопиляє мою душу. Її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя.
Не за власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села. Ти збираєшся воювати з ляхами? Я хочу їх перемогти. Я сам поведу військо. Проти Хмельницького. Проти Хмельницького. Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу. Феномен Богдана Хмельницького, який зумів здолати одну з найсильніших держав Європи того часу, який пробудив пригноблене українство, дає сьогодні оптимізм, єдність і віру в краще. На сьогодні це всі новини. Нехай кожен день радує вас новими досягненнями та успіхами у навчанні. До нових зустрічей!